Всім привіт! З вами містер Марс, і це мукбанк KFC. KFC. Ось. KFC. І сьогодні я купив 3 бургери. Один бургер з KFC – це чізбургер. Стандартний, такий самий, як був з Макдональдса. Це чізбургер, самий дешевий і самий перший бургер. Цей чізбургер коштує 7 злотих. Так, ось так виглядає упакування. Все запаковано. Так. Так, ми маємо ось такий бургер. Тут ми бачимо кетчуп. Кетчуп ось. Виходить тут булка, кетчуп. Так, на її падають 2 огірка. Куриний нагетс. Ось. І сир. Кусок сира. І ось така булка виходить. Спробуємо. Звичайно, тут є куриний нагетс. А як я знаю, тільки не знаю, правда це чи ні, що куриний нагетс робляться з відходів. Просто відходи від курки, там якесь м'ясо, яке не потрібно було, якось перекручують і роблять ось такий нагетс. Ось. Але це смачно. Схоже на куріне філе. Не знаю, чи це куріне філе, там є, чи немає. Але схоже дуже на куріне філе. Це чізбургер KFC. О. Так, а зараз? Так, а зараз я візьму картопельку. Ось картопелька так виглядає, в такому мішечку, також написано в KFC. По-польськи картопля буде фрітки, фрітки. Ось так все виглядає тут. Це маленька картопелька. Зараз я її ось так зроблю. Так, на дві частини. Так, тут буде картопля, а з цієї сторони буде, ось у мене є таких 2 нови, 2 кетчупа. Ну це один, вони такі самі, вони однакові. Ось, ось так і виглядає. Ось так він виглядає, ось такий кетчуп. Така упаковка, таке упакування. Це звичайний кетчуп, ось в такому упакуванні. Тут, 12 грам. 12 грам кетчупа, ось такого, а разом тут 24 грами. Ось, прикольно. Беремо один кетчуп, відкриваємо його. Тепер я беру свій гамбургер. Ось KFC гамбургер. Він коштує 7 злотих 70 гривень. Картопелька.
і Пепсі. Кайф. Це також один із способів перекусу, можливо, швидкого. Але це фастфуд. Пепсі. Так. Наступним у мене йде ось такий другий бургер. Ось такий другий бургер. Він такий трохи продлінуватий. Ось такий самий пакетик тут. Він називається Longer. Закриваю. Так, що ми бачимо? Така йде така довга булочка, схожа на багет. Ну, булочка з лаками якимось тут. Маємо з лак. Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо булку. На булці у нас є кетчуп. Ось кетчуп і трохи салату. Тут є якийсь салат. Так. На ось цю булку падає. Падає два нагетси. Виходить, булка, кетчуп, салат, два нагетси. Там був один нагетс в гамбургері. Це лонгер і тут два. І зверху булка, і там також трохи кетчупу є, яка накриває це все. Виходить, булка, кетчуп, салат. Два нагетси. І зверху так само булка з кетчупом. І це називається лонгер. Ось. Так це все виглядає. Лонгер коштує так само, як і чізбургер. 7 злотих 70 гривень. Так що скуштуємо. Що я можу сказати? Ось. Я тільки зараз куштую другий бургер з KFC. Тут трохи сухі булки. Вони якісь такі сухі. Сухіші. Вони сухі, чи тут мало соуса. Ось. І те, що лонгер, так само як цей лонгер, так само і чізбургер, який є перший, вони майже нічим не відрізняються. Так, тут є якась зелень, але це непомітно. Ну, чесно. Що я можу сказати? Чізбургер, там йде один нагетс. В лонгері йдуть два нагетси. Ось, два. Бачите? Два нагетси тут йдуть. Ціна в них однакова. То, що гамбургер коштує 7 злотих 70 гривень, так само і лонгер коштує 7 злотих 70 гривень. Ціна в них однакова. Так що вигідно брати лонгер, ніж чізбургер в KFC. Так, картопельку. І пепсі. Я їм, але якось щось такого я не відчуваю. Якось
ефекту, якогось смаку. Якось все сіро. Реально, цей бургер, він якийсь сухий. Типу, якось занадто. Може, це просто із-за булки. От реально, різниці немає, то що чізбургер і лонгер взагалі. Ось. Що там виходить куріне філе, що тут куріне філе. Тут трохи більше, ніж там куріне філе. Ось така штучка, вона коштує 7 злотих. 70 гривень, так само як і чізбургер, як і лонгер, і так само і твістер. Що це таке? Це такий млинець. Ось, як ми бачимо, це млинець. Такий млинець, в якому є начинка. Тут так само є начинка тут всередині. Мені здається, що тут такий самий склад, як і в чізбургері, і як в лонгері. Він в однаковій ціні з ним. І... Не знаю, можна відкрити якось, щоб побачити, що тут. Ось, бачите, що тут. Тут виходить... Тут так само два нагетси, і дивіться, скільки тут зелені. Дивіться, скільки тут зелені. Скільки зелені і плюс блінчик. Воно все обертається в такий блінчик. Два нагетси, зелень, якийсь соус. Може, якийсь салатний. І все обертається ось такий блінчик. І воно так само коштує, як бургер, як лонгер. В одній категорії цін. 7 злотих, 70 гривень. Так що ось це саме вигідний прикус, який може бути в KFC взагалі за такі кошти. Так, коштуємо його. Ну, є смак млинця, відчувається. І відчувається смак зелені. Помідор. Салат, помідор, салат, огірок. Ну, тут виходить ось сам нагетс, він посередині знаходиться. І зелені трошки так по колу, і це все завернуто в млинець. Ось, так собі виглядає. Тут нагетс, по колу виходить зелень, і завернуто млинцем. Ну, це все одно. Саме краще, що може бути в KFC за 7 злотих, що можна з'їсти. За 70 гривень. І це буде в районі 13 злотих.
Твістер коштує 7 злотих, кава коштує 6, разом це виходить 13 злотих. Такий сніданок може бути. А я видавлю цей весь кетчуп, який залишився, на картоплю. Полю на її картоплю цим кетчупом. Ось так. Що я можу сказати? KFC мені KFC десь посередині стоїть. Ось так, що я скажу. В їх напрямок іде на корку. І все у них майже з куркою. Ось. І ця курка — це однаковий смак. Плюс-мінус, там може бути якісь криєвочки, так? Але в цих бургерах були однакові нагетси. І смак здебільшого однаковий, плюс там десь зелені більше, десь їм менше. Так. Це був мукбанк з містером Марсом, мукбанк KFC. Всім гарного дня. Дякую за перегляд і смачного. З вами був містер Марс.